я визначилась з тканиною, з якої я хочу пошити виріб. І от скажи, Лілі, як правильно зняти мірки? Це дуже просто. Я тобі зараз покажу. Насправді існують навіть такі дослідники, які називаються антропологами, і вони займаються дослідженням, вивчають фігуру для того, щоб розуміти, які зміни відбуваються в людей протягом там певного періоду часу. І от за даними дослідників, за останні років 20 обхват бедер у жінок зменшився. Я маю на увазі у слов'янських. Тобто, умовно кажучи, якщо середньостатистичний раніше був 100, то тепер 98. Фігура слов'янських жінок наближується до типової фігури європейських, що я вважаю не дуже хорошим. А з чим це пов'язано? Спосіб життя, харчування, все це впливає. Так, дивися, з чого ми починаємо знімати мірки? По-перше, нам потрібно розуміти твій зріст. Тобто це одна з найголовніших мірок, яку ми маємо знати. 180. 180 сантиметрів. Щоб поміряти правильно зріст, ми міряємо, ти стаєш рівнесенько, і ми міряємо від цієї антропологічної точки і в пол. І ось таким чином визначаємо довжину тіла. Далі основними параметрами, які нам потрібно знати, це обхват грудей, обхват талії і обхват бедер. Наприклад, обхват грудей ми міряємо по виступаючим точкам, значить по ось цим антропологічним точкам. Насправді можна знімати три обхвати грудей, якщо у нас там надскладний виріб і нам потрібні ці мірки. І тоді ми знімаємо три. Це, наприклад, перша може бути це над грудьми, інша мірка – обхват грудей, другий – це центральна. І ще одна мірка – це мірка під грудьми. А якщо для загального нам достатньо однієї мірки. По виступаючим точкам ми робимо мірку, і в тебе 84 сантиметри. І вже ми знаємо твій розмір. Розмір дорівнює половину обхвату грудей. Тобто в тебе 42 розмір. Це якщо ми говоримо про, наприклад, нашу розмірну сітку. Наступною міркою є обхват талії. В найвужчому місці талії ми закріплюємо. І це в нас 72 сантиметри. Для 42 розміру потрібно 72 сантиметри. Потрібно спортом накачати. Да. І обхват бедер ми міряємо по виступаючим точкам. І при цьому важливо не здавлювати, а от легенько тримати. 106 сантиметрів в нас обхват бедер. На всю країну, Маша, озвучуємо твої мірки. Але мірки достатньо хороші. Так, дивись. Далі важливою і такою загальною рисою, яку нам потрібно, наприклад, там для пошиття блузи, чи сукні, чи ще чогось. Якщо в нас є рукав, ми міряємо довжину рукава. Значить, ручка повинна лежати плавно, тобто трошки навіть зігнута в лікті. Не має бути пряма рука, має бути ось трошки. І ми міряємо від цієї антропологічної точки, тут навіть кісточка в нас є, ми можемо на неї орієнтуватися. І міряємо ось таким чином до зап'ястя. І це в нас 60 сантиметрів, так, довжина руки 60 сантиметрів. І якщо нам потрібно, ми можемо ще зняти додатково дві мірки. Наприклад, мірку зап'ястя, в тебе стандартно 15, наприклад, І ще може бути одна важлива мірка, особливо це для чоловічого одягу важливо, це обхват біцепса, бо хлопці їх качають, і інколи буває, що рука там занадто худа або навпаки занадто об'ємна, тому ця мірка, обхват плеча, теж є досить важливо. Тобто по виступаючим точкам, в тебе, стандартно 25 сантиметрів. І, звичайно, що для загальної картини нам потрібно розуміти довжину виробу. Тобто довжину виробу ми міряємо від цієї антропологічної точки, ось по виступаючій точці центральної грудей, і довжину, яку нам потрібно. Тобто ми там орієнтуємося, що нам потрібно. Умовно кажучи, там якщо 70 це сорочка, сантиметрів, наприклад. 70, 65, десь там довжина виробу, там 67, напишемо щось середнє.
Ось, в принципі, це найтиповіші розміри. Але є бувають особливості фігури. Ну, наприклад, при одному і тому ж самому обхвату грудей в людини може бути або вуща грудна клітина, наприклад, да, і широка спина, або навпаки, буває, що грудна клітина широка, а спина вузька. Тому нам інколи буває важливо зняти ось цю мірочку. Під пахвами ці точечки знаходяться, тобто це ширина грудей, в тебе достатньо теж стандартна, ширина грудної клітини 34, і спинкою, повертайся до мене спинкою, ми прибираємо волосся. Знову ж таки, по ось цим точечкам, да, під пахвами, ми міряємо ширину спини. Це 38 сантиметрів. Так. Ширина спини 38 сантиметрів. Дивіться, для того, щоб зняти ще декілька мірочок, нам потрібно зробити фіксацію. Ми робимо її на талію, ось тут закріпляємо. І ще один важливий момент. Мірки ми завжди знімаємо по правій стороні, тому що, як правило, люди правші, і права сторона в нас більш розвинена, аніж ліва. Ну, тобто, в нас може бути грудна клітина більше, може бути рука більша, ну, тобто, більш масивна. Тобто, тому асиметрія – це нормально? Це асиметрія, це має бути. Дивно, якби її навіть і не було. Тому ми фіксуємо ось цю точку, цю стрічечку на талії і знімаємо довжину переду. Ну, ми такі від цієї точки по виступаючій лінії грудей і до цієї лінії. 46 сантиметрів ми маємо. Тобто, це довжина переда до талії 46 сантиметрів. І спинка аналогічно, повертайся до мене, ми знімаємо ось з цієї точки, да, по виступаючим точкам лопаток, і знову ж таки до талії 42,5, довжина спинки по талії 45 сантиметрів. Інколи буває таке, що нам потрібна коса. Угу. Значить, ми міряємо таким чином. Від цієї точки, від центральної, грубо кажучи, да, по діагоналі ми міряємо скільки сантиметрів. Ну, у тебе теж саме. Тобто, в тебе спина рівна. Дуже важливо, коли знімаєш мірки, звертай на особливості фігури. Через наш часом неправильний спосіб життя у людей трапляються різні деформації, можливо, фігури. Тому тут потрібно бути дуже уважним. В принципі, все, що нам потрібно для, припустимо, сорочки, ми зняли. Тобто, це всі мірки. Загальні мірки, да. Лілі, це чудово. Якщо це чоловік, обов'язково знімати потрібно обхват шиї. Угу. Якщо сорочка, вірно? Обов'язково, так. Ну, жінки теж можна, певно, зняти, але, як правило, це середньостатистичні особливості. Ось ми зняли з мене мірки, але якщо у людини немає можливості попросити когось, чи можна зняти мірки самостійно з себе? Ну, все ж таки бажано попросити когось, знайти людину, яка тобі в цьому допоможе, тому що якщо ти будеш знімати з себе, то мірки будуть з похибками. Але все ж таки? Ну, якщо дуже хочеться зняти з себе мірки або немає кому допомогти, ви, звичайно, можете це зробити з таким чином, знімаючи з себе так, мірки. Так, я буду твоїм асистентом. Але дивіться, тут є один момент, що мірочки будуть невірними, вони можуть видаватися трошки більшими, аніж є насправді. І коли ви знімаєте мірку, важливо, щоб мірки знімалися, ну, практично на голе тіло або на тонкий одяг, щоб не було зайвих сантиметрів. І якщо навіть ви будете знімати з себе мірки, і вони будуть не завжди точними, коректними, то це не страшно, тому що в будь-якому випадку, коли ви будете робити примірку тієї там сукенки, чи блузочки, чи якогось іншого виробу, ви, власне кажучи, потім будете все одно вносити корективи. Ну що ж, давай почнемо, так. Я буду твоїм асистентом. Да, ну, давай, перша мірка. Да, я зараз трошки роздягнуся. Перша мірка, обхват грудей ми спробуємо визначити. Да? Угу. Так, це так, незручно. Сантиметр каже 92. Так, наступне. Обхват талії. Так, обхват талії. Бачиш, отак незручно. Дивись, коли знімаєш мірки з себе, бажано не нахилятися, не дивитися, а просто стала рівно, зафіксувала, і потім, коли зняла сантиметр, подивилася. Щоб не було похибок. Так, 70. Треба ще менше. І ще одна мірочка. Обхват це бедер. Обхват бедер, да. Можна трошки поставити ноги, дивись, не на ширину плечей, але трошечки їх розставити. Да. І по самим виступаючим точкам краще робити це перед дзеркалом, тому що ви в дзеркало будете бачити виступаючі точки.
І знову ж таки не сутулимося, не згинаємося, не дивимося, не заглядаємо, а просто подивилися, зняли. Я ще раз перевірю. 98, а на тому тижні було 96. Ну, то певно штани 2 сантиметри мені додали. Так. Так, і яку візьмемо наступну мірку? Що нам потрібно ще зробити? Ну, для довжини виробу ви можете там зняти А ось як мірочку. Зняти довжину виробу з себе? Ну, дивіться, я часто знімаю з себе мірки, і я роблю таким чином. Той сантиметр, де в нас циферка 1, я опускаю донизу. І ось таким чином я дивлюся, там, куди мені треба, і роблю це перед зеркалом, визначаю довжину від цієї точечки, і потім знову ж таки дивлюсь, там, наприклад, 79 сантиметрів, ну, умовно кажучи. І довжину руки ви так само можете зняти з себе, да, ось таким чином, ну, типу, тримаючи сантиметр. Але загально статистично це довжина руки на мій зріст, це десь приблизно 52-55 сантиметрів, тобто я, в принципі, знаю свою довжину руки. Бо вона часто залежить від зросту. І, власне кажучи, ну, ширину спини я собі не поміряю, але ширину грудної клітини я можу визначити так само, ось помірявши, да, на мене теж 34 сантиметри. Скільки? 34. Все, тому так. Ми ось записали. Ми зняли мірки для пошиву сорочки, але як бути спідницею? Що нам треба поміряти для спідниці, окрім обхвату бедер? Ну, одна мірочка вже у нас є, це обхват бедер. І для Італії, власне кажучи, да? І нам потрібна ще одна мірка, як мінімум, це довжина спідниці. Цих мірок може бути дві. Ну, наприклад, ми від цієї точки, да, від талії, міряємо довжину спідниці, яка нам потрібна. Людина якщо при цьому стоїть рівненько, наче ковтнула палку. Так, ми міряємо довжину спідниці, тобто чи до коліна, чи яка там в нас буде довжина. Ну, ми зорієнтуємося на твою сукню, да. Наприклад, в нас тут 81 сантиметр. Це одна мірочка, яка нам потрібна для довжини спідниці, і може там чи сукенки, наприклад, да? І інша мірочка, яка міряється по боковому шву, знову ж таки від цієї точки. Ми спускаємося вниз, і тут у нас буде 81 сантиметр. О, ну, бачиш, угу. Тебе практично однаково, але дуже часто ці мірки бувають різними, в залежності від того, наскільки йде вигин бедра збоку. Угу. Так. Тому ось ці, в принципі, дві мірочки нам потрібно для того, щоб пошити сукню. І цього достатньо для пошиву саме спідниці, так? Так. Добре. Так. І скажи, будь ласка, ось є різні розмірні сітки, європейська, українська, як в них не розгубитись і зрозуміти, взагалі, в чому вони відрізняються? Ну, по-перше, вони відрізняються назвами. Ну, наприклад, міжнародна розмірна сітка – це XS, S, M, L, XL, ну і так далі. А європейська – це розміри 34, 36, 38, 40, 42. А наша розмірна сітка – це починається, наприклад, там 42, 44, 46, 48, 50 і так далі. Тобто, якщо… Ну, наприклад, в тебе 42-й – це означає, що він відповідає міжнародному естці і, відповідно, європейському 36-му розміру. Але є нюанси. Припустимо, коли ви купуєте річ, потрібно обов'язково дивитися, дуже часто вказуються на бірочках три циферки. Перша циферка – це зріст, друга циферка – це обхват грудей, і третя циферка – це обхват бедер для жінок. Для чоловіків на цій бірочці може написано бути зріст, обхват грудей і обхват талії. Це пов'язано з тим, що з віком у жінок зростають бедра, а у чоловіків з віком зростає животик. Тому вказуються, власне кажучи, ось ці три розмірні характеристики. І потрібно на них звертати увагу. Тому може бути таке, що ти часом можеш купувати не той розмір, який насправді тобі відповідає. Тому що, припустимо, для в нас може бути однаковий розмір, але при цьому я нижча зростом, ти вища. І тобі може бути просто есочка замала по довжині, припустимо, да? Якщо тільки вона не розрахована на твій зріст. Ну і навпаки, мені вона може бути задовга і так далі. Тому важливо в цих характеристиках враховувати саме оті циферки, ну або зріст, на який розраховано той чи інший виріб. І ще один нюанс. Може бути таке, що, наприклад, верх в тебе може бути S, а низ може бути M. Ну або навпаки може так, бути. Так, у мене от саме такі є. І бувають дуже великі різниці. Ну, наприклад, якщо жінки мають достатньо пишні груди, то це може бути там і
XL, наприклад, чи L-ка, а внизу може бути там M-очка, наприклад. Ну, мене, наприклад. Звичайно, на такі фігури складніше підібрати готовий одяг, а ну, шити, в принципі, це цілком можливо. А як ти поясниш те, що в магазинах наявні вироби там і розміру M-ка, і S-ка, і L-ка, але всі вони коштують однаково? Хоча, по суті, на L-ку і XL-ку йде тканини більше. З чим це пов'язано? Ну, це пов'язано з тим, як вирішує виробник працювати з цією історією, тому що, наприклад, може бути достатньо велика розмірна сітка, тобто містити там, умовно кажучи, 6 розмірів, а може бути там 3 розміри, наприклад. І тоді, коли в нас невелика розмірна сітка, розкладається на розкрійний стіл всі види лекал, цей обсяг тканин, який використовується для виготовлення цих 3 розмірів, ділиться на всі 3, та, і ми вираховуємо середньостатистичну циферку. І таким чином можна вираховувати середньостатистичні затрати тканини на той чи інший виріб, наприклад. Да? А якщо в нас, припустимо, велика розмірна сітка, то тоді є сенс поділити на, наприклад, 2 частини чи на 3 частини. І тоді вираховуються окремо, наприклад, затрати тканин для більших розмірів і для менших розмірів. А виробники одягу, саме сектором мас-маркет, вони працюють завжди з такими розмірними сітками, так, універсальними? Ну, в них там немає великого розльоту, вони там максимум скільки, 4 в них, ну, може бути 5, і то це дуже рідко. А якщо це від кутюр, наприклад, то це можуть бути вже мірки зняти від з кожної... Від кутюр шиється виключно по індивідуальним міркам. Потрібно розуміти, що речі, які шиються від кутюр і демонструються на подіумі, це лише зразки. А потім, якщо людина захоче купити цю річ від кутюр, цієї людини знімають мірки, ну і в найгіршому випадку цей виріб, який демонструвався на подіумі, він може підганятися під індивідуальні мірки, або може шитися, як правило, шиється новий виріб конкретно по міркам тієї людини, яка замовила ту чи інший одяг. І ось я знаю свої мірки. Як тепер мені зрозуміти, скільки мені потрібно тканини для пошиву виробу? Ну, взагалі-то для того, щоб визначити, скільки тканини потрібно, нам, в принципі, достатньо 2 мірки. Це, якщо грубо кажучи, і немає там у вас якихось ускладнень в конструкції. Це довжина виробу, довжина виробу плюс довжина руки. Оце, власне кажучи, та кількість тканини, яка потрібна для виготовлення, ну, припустимо, сорочки. Якщо в мене мірки, ось довжина виробу у мене 64 см, а довжина руки 60, то це по великому рахунку 127 сантиметрів, але ми завжди закругляємо, це буде 130 сантиметрів, і можна на всяк випадок взяти на 10 сантиметрів більше, для того, щоб передбачити там усадку чи якісь моменти, можливо, буде десь брак крою чи ще якихось нюансів, тому краще брати трошки більше. І якщо ми говоримо про довжину, про виготовлення сукні там чи спідниці, нам потрібно, знову ж таки, довжину виробу. І цього, в принципі, достатньо. Якщо це, наприклад, пряма сукенка там, чи спідничка, якщо є якісь особливості, то, відповідно, потрібно вже розуміти конструкцію, яка буде у вас передбачена, да, і від цього відштовхуватися. Але приблизно ми можемо розрахувати всього-навсього за 2 мірками. Так. У всі часи існували різні еталони краси. В епоху Відродження це були пишнотілі дівчата, там в 20 столітті це були худощаві дівчата. Як щодо сьогодення, як ти ставишся до еталонів краси загалом? Ну, взагалі-то, моє особисте бачення таке, що людина повинна знаходитися в гармонії з собою, але разом з тим слідкувати за своїм здоров'ям. Тобто, якщо ти, наприклад, маєш зайву вагу через неправильний спосіб життя, неправильне харчування чи ще щось типу того, то, мабуть, до цієї позиції потрібно додивлятися. Якщо це, наприклад, там певні твої форми пов'язані з твоєю конституцією, яку тобі неможливо змінити. Від Богу, да, те, що неможливо змінити, або там пов'язано щось зі здоров'ям, то це інше питання. І потрібно навчитися любити себе такою, як ти є. Тобто це все дуже індивідуальні моменти, тому тут вирішувати кожному, як до цього ставитися. А що ти думаєш щодо тренду бодіпозитиву, толерантності до будь-якої фігури? Яке твоє ставлення? Це погано чи добре? Це не погано і не добре. Це, звичайно, з одного боку, це добре для тих людей, які, в принципі, нічого змінити і зробити з цим не можуть. І вони повинні навчитися любити себе в тому тілі, в якому їм дано зверху. Да? А якщо, звичайно, повторюся, є можливості щось змінювати і почуватися краще, і виглядати краще, то, звичайно, це потрібно робити.
По великому рахунку, неважливо, які сантиметри ви отримуєте на виході, більш важливо, щоб ви виглядали в своєму тілі гармонійно, тому що навіть якщо ви отримали великі розміри, але фігура при цьому може бути складена достатньо гармонійно і привабливо. Тобто головне почуватися гарно і щоб була гармонія всередині. Так, безумовно. Що ж, з тканинами мені все зрозуміло. Зі своїми мірками також. Але перед початком роботи треба розуміти, які інструменти можуть знадобитися в процесі створення одягу в стилі українського етно.